Позаду 20 років класного керівництва, а вона й досі повна наснаги і любові, яку передає своїм учням. Цьогоріч в Оксани Сампари знову нові, наймолодші гімназисти. Проте яким за рахунком не був би підопічний клас, втрачати форму вчителю аж ніяк не можна. Тому педагоги повинні активно розробляти нові цікаві проекти у навчанні та вихованні. І експериментів не цуратися, як це роблять у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Сутність експерименту в першому класі полягає в тому, щоб сформувати партнерські стосунки в колективі. Це є найважливіше. Адже завдяки не тільки партнерським стосункам, але й вони є основою, учні проявлять себе, покажуть свій творчий успіх і досягнуть хороших результатів. Класних керівників року в нашій області вже обирали у 2004-му. Професія вчителя не терпить шаблонів, тому у кожній з майже півсотні робіт, які педагоги представили на конкурс цьогоріч, члени журі шукали не лише глибокі знання з педагогіки та психології, а й неповторність, творчість та інноваційний підхід. Вчителі демонстрували безпосередньо презентації роботи, фотоматеріали, уривки виховних заходів, тобто був досить широкий спектр представлених матеріалів. Крім знань та вмінь, які вчителі передають учням, вони самі вчаться. Поряд із найменшими молодшають, разом з ними і дорослішають. Коли мене запитують, чому ти залишаєшся в нинішній час такий скрутний на педагогічній роботі, яка, напевно, що не секрет, що не аж настільки престижна сьогодні, то я кажу, що я тільки тому лишаюся, тому що кожного 1 вересня з приходом нових учнів я стаю на кілька років молодшим. Переможців визначили у 3 номінаціях. Усі вони візьмуть участь у всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться у Києві.